Вітаю! На часі наша постійна рубрика «9 хвилин на головне». Дізнайтеся більше разом з першим Подільським. На вулиці Прибузькій, що в обласному центрі, напередодні зіткнулися одразу три авто. Автомікс «ДАФ», легковик «Opel Vectra» та мікроавтобус «Volkswagen». На місце ДТП прибули надзвичайники, які деблокували двох пасажирок легковика. Дівчата віком 24 та 27 років затисло в металевих конструкціях машини. Їх негайно передали працівникам швидкої. Водії легковика та вантажівки від госпіталізації відмовилися. Одразу ж до місця виклику було направлено чергове відділення першої державної пожежно-рятувальної частини міста Хмельницький. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що сталося ДТП за участю трьох автомобілів. В одному з автомобілів було зажаті металевими конструкціями дві жінки. Черговим відділенням за допомогою спецінструменту було проведено деблокування постраждалих та передано їх в карету швидкої медичної допомоги. Окрім того, через негоду масово стаються аварії і на дорогах області. Рятувальники ліквідовували наслідки ДТП у кількох районах. У Ярмолинецькому легковий автомобіль злетів у кювет і перевернувся. Водія автівки визволяла швидка. Подібна аварія трапилась і на Красилівщині. На щастя, ніхто не травмувався. Пасажирку, що має інвалідність, оглянули медики. Усі обставини автопригод з'ясовує поліція. Браконьєри на Південному Бузі встановили 100-метрову сітку. Містяни, які побачили її, звернулися по допомогу до рибних патрулів. Ті ж одразу вирушили рятувати рибу. Рибу випускаємо, короб, остолок, все. Рибоохоронці в Південному Бузі разом з небайдужими, які повідомили рибінспекторам про браконьєрські сіті, визволили з пут рибу і випустили на волю. На гарячу лінію рибоохоронного патруля надійшло звернення про порушення правил рибальства у Хмельницькому. Під час обстеження річки виявили довжелезну у майже 100 метрів сітку. Стенет випустили 45 карасів, 23 товстолоба, 13 коропів і 3 щуки. Таким чином попередили нанесення збитків рибному господарству у розмірі більш як 11 тисяч гривень. Власника сітки поки не встановили. Шепетівська ЦРЛ – єдиний медзаклад серед районних лікарень Хмельницької області, де з'явився новий амплифікатор. Придбати таке потрібне у час пандемії обладнання вдалося за сприяння чинного нардепа Олександра Гереги. Тепер тут мають можливість якісніше та швидше діагностувати різні захворювання. Насамперед, методом ПЛР фіксувати наявність чи відсутність в організмі людини коронавірусу. Ось уже 30 років Хмельницький обласний центр зайнятості допомагає краянам, які втратили роботу, знову працевлаштуватися. Окрім того, його послугами користають і роботодавці, котрі шукають фахівців. Підсумками діяльності за три десятиліття та пріоритетними завданнями на 2021 рік поділилися з нашими журналістами. За 30 років роботи Хмельницького обласного центру зайнятості за допомогою в працевлаштуванні звернулися майже 2 мільйони краян, а близько 800 тисяч отримали статус безробітного. Що стосується останніх років, то кількість тих, хто шукає роботу, значно зросла. У нас чисельність зайнятого населення в області фактично скоротилась майже на 20 тисяч осіб в порівнянні з першим півріччям 2019 року. Рівень безробіття, який визначає Міжнародна організація з праці, і він є якби таким міжнародним показником, у нас в області теж зріс на 3,5 тисячі, кількість безробітних зросла за МОПовськими показниками. Найбільше загострилася ситуація з безробіттям на початку карантину, спричиненого пандемією коронавірусу. Найбільша кількість звернень громадян у нас відбулася в квітень, травень, червень. Пікова була в квітні і травні, там майже по 4800 до 5 тисяч людей зверталося в місяць до нас щодо сприяння в працевлаштуванні, реєстрації на обліку як безробітних. Масово закривалися і ФОПи, і підприємства, і поверталися заробітчани, які працювали за кордоном, і деякі з них теж перереєструвалися в центрі. Але, по суті, за квітень, травень і червень ситуація трошки стабілізувалася.
Попри це, велику кількість людей таки вдалося працевлаштувати. Крім того, частина краян отримує відшкодування за вимушене безробіття у період карантину. Про те, які професії наразі залишаються затребуваними та як підприємцям отримати компенсацію, дивіться у нашому вечірньому випуску новин. У Хмельницькому на кладовищі Шаровечка будують колумбарій. Про це інформує міська ритуальна служба. Колумбарій – це сховище для урн після кремації тіла померлого. Проблема з відсутністю місць для поховання стає все актуальнішою для обласного центру, тож у такому кроці є логіка. А от чи з'явиться у Хмельницькому крематорій – наразі невідомо. Через посилення протиепідемічних заходів учням з 8 по 24 січня 2021 року заборонено відвідувати школи. Водночас заклади зможуть оголосити на цей період канікули. Про такі рекомендації йдеться у листі МОН керівникам місцевих департаментів освіти і науки. Так, у цей період дітям заборонено відвідувати заклади загальної середньої освіти незалежно від форми власності, крім закладів дошкільної освіти та спеціальних закладів навчання. Це була вся актуальна інформація на цю годину. Більше новин чекайте уже у вечірньому випуску о 19:15. На все добре!